Знаєте, іноді хочеться поїхати туди, де не надто високо, не дуже складно, але все одно, щоб можна було по-справжньому відчути гори і природу. Без виснаження, без страху, що не дійдеш, а з відчуттям легкості, краси і повного перезавантаження. Для мене такою ідеальною точкою стала Рігі, унікальна королева гір Швейцарії. Це місце, де поєднується комфорт і історія, дух справжньої природи, неймовірні краєвиди і відчуття спокою. І саме в цьому відео я розповім вам усе, що знаю про Рігі, як ми туди їхали і чому це варто побачити самому. Отже, ми стартували потягом з Базеля до Люцерну. Потяг – це вже перша пригода, бо дорога швейцарською залізницею – це як міні-тур по музею природи. Тут сам процес подорожі – це вже частина задоволення. Вагони чисті, зручні, а за вікном відкриваються неймовірні пейзажі. За вікном рівнини та милі містечка, а ближче до Люцерна починають з'являтися гори. Люцерн – це не просто місто, це одне з найгарніших міст Швейцарії з його старовинним мостом, середньовічними будинками і видом на гору Пілатус. З Люцерна ми пересіли на потяг до Арнголдау, це вже біля самого підніжжя Рігі. І отут починається найцікавіше. Зубчаста залізниця, яка піднімає тебе прямо на вершину гори. Це не просто транспорт, це ціла історія в Русі. Залізниця функціонує з 1871 року і є першою гірською залізницею в Європі. І вона досі функціонує і перевозить сотні туристів щодня. Зубчастий механізм дозволяє потягу підніматися крутим схилом без ковзання. Їде повільно, і це навіть плюс, бо ти маєш час роздивитися все навколо. А з вікна видно пасторальні пейзажі. Зелені пасовища, маленьке шале, корів з дзвіночками, що повільно пасуться. Ця картина ніби зі швейцарської листівки. І справді, хочеться просто сидіти і дивитися у вікно. І це не лише краса, тут є кілька станцій для зупинок, якщо ви хочете піти на невеличкі прогулянки. For better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight, I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. We are dreamers of the shore. І ось ми на вершині Рігі Кульм, 1797 метрів над рівнем моря. Начебто не так і високо, як інші альпійські гіганти, але повірте, вид звідси вражає. Панорама 360 градусів, і це не перебільшення. Видно до 13 озер – озеро Люцерн, озеро Цук та інші. А в ясний день видно Альпи на горизонті і навіть Чорний ліс у Німеччині. До речі, нам дуже пощастило з погодою. Було сонячно, а на самій вершині відчувалася приємна прохолода. Освіжаюче, але не холодно. Просто ідеальні умови для прогулянки. А на самій горі є оглядові майданчики, лавки, ресторан, де можна посидіти і помилуватися видами за чашкою кави. А ще готель, у якому можна переночувати, щоб вранці зустріти світанок. Навколо вершини є кілька легких маршрутів для пішого туризму. Це справжнє задоволення. Прогулятися і помилуватися краєвидами, не напружуючись.
Одна з перших речей, яку помічаєш на вершині, це телевежа. Вона висотою понад 90 метрів і використовується для радіо та телевізійного мовлення по всьому регіону. Виглядає вона трохи контрастно на фоні природи, але саме це й надає їй своєрідного шарму. Також біля неї часто фотографуються. Вона додає відчуття масштабу і сучасності серед класичного альпійського пейзажу. А тепер для тих, хто любить відчути край неба. Рігі – справжній рай. На Рігі працюють параглайдинг-центри. Можна полетіти з інструктором в тандемі, і це абсолютно безпечно, навіть якщо ти ніколи нічого схожого не пробував. Це не просто активність. Це спосіб побачити гору з іншого боку. Тандемний політ – це можливість буквально злетіти з вершини і насолоджуватися неймовірними краєвидами з гори. Якщо в тебе немає досвіду, не біда. Тебе пристібають до професіонала, і ти насолоджуєшся польотом без зайвого ризику. Навколо Ріги є ціла мережа піших маршрутів, від легких прогулянок до більш активних хайкінгових трас. Все розмічено, все доглянуто, орієнтуватися просто, а ходити приємно. Тут можна гуляти годинами. Є легкі маршрути для сімей, а є складніші для досвідчених туристів. Взимку Ріги перетворюється на затишний гірськолижний курорт. Санки, лижі, снігоступи та гарячі напої. Для тих, хто любить активний відпочинок, це ідеальне місце. І ще одна приємність – місцева кухня в ресторанах на вершині і біля підніжжя. Тут можна спробувати традиційні швейцарські страви – фондю, раклет та смачні десерти. Після підйому чи прогулянки – це просто ідеальне завершення. Рігі має багато історій. Її назва Регіна Монтіум, тобто королева гір на латині. У 19 столітті ця гора була одним з перших туристичних центрів Альп. Сюди приїжджала навіть королева Вікторія. Перша гірська залізниця в Європі була прокладена саме тут, і це зробило Рігі дуже популярною серед європейської еліти. Цікаво, що в ясну погоду звідси видно аж до 13 озер, і можна побачити вершини понад 100 гір. Ще тут часто проводять відкриті концерти просто неба, на світанку. Це дуже атмосферно і рідко де можна побачити таку гармонію природи і музики. Для мене Рігі стала справжнім відкриттям. Це місце, де відчуваєш, що гори можуть бути доступними, але не менш вражаючими, де від природи береш максимум, але без напруження, де можна дихати на повні груди. Мені сподобалася ця простота і природність, коли не потрібно було долати складні маршрути, щоб отримати кайф від краєвидів. Краєвиди змінювалися щогодини, від легкого туману до яскравого сонця, і це додавало магії кожному моменту. Тому раджу планувати поїздку так, щоб провести на вершині хоча б кілька годин, бо види і атмосфера міняються дуже швидко. А також обов'язково спробуйте піднятися зубчастою залізницею. Це як маленька подорож у часі і водночас можливість побачити природу такою, як вона є. І якщо любите активності, спробуйте параглайдинг. Побачити гору з висоти – це досвід, який залишиться з вами надовго.
Подорож, яка поєднує комфорт, історію, неймовірні краєвиди і глибоке внутрішнє перезавантаження. Це місце, яке варто побачити хоча б один раз у житті. Якщо плануєте мандрівку Швейцарією, обов'язково додайте Рігі у свій список. Сподіваюся, вам сподобалася ця розповідь і до зустрічі у наступних відео.